Усім привіт! Сьогодні 9 серпня 2024 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на Оболоні на капітальному ремонті розв'язки на перетині вулиць Богатирська та Лугова, який проводить компанія «Укртрансміст». Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту «Авдокушен.Інфо». Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, перетин вулиць Богатирська та Лугова. Сьогоднішній огляд в мене не зовсім плановий, оскільки думав бути тут завтра. Але я вам обіцяв показати, як демонтуватимуть аварійні балки зі шляхопроводу на розв'язці. Ось сьогодні мені зателефонували і сказали, що йде демонтаж. Якщо хочу щось цікавого побачити, зафільмувати, щоб мерщій мчав на Оболонь. І ось я тут. Вже за сьогодні дві балки демонтували і остання залишилася, яку будуть демонтувати на цій поздовжній половині шляхопроводу, що зараз ремонтується. Звісно, потім будуть ще демонтувати балки з протилежного боку, але це буде через певний час. Тому я вирішив вам показати саме цю балку, ну, щоб виконати свою обіцянку. І коли я фільмував тут свої попередні два огляди, то я вам розповідав, що за тим проєктом, що розроблявся ще до початку Великої війни і був відтермінований через її початок, планувалося зняти по дві балки в кожному прогоні з кожної сторони. Але тоді вже, коли роботи розпочалися, було зрозуміло, що більш за все буде змінений проєкт і доведеться демонтувати ще якісь балки. І от те, що ми зараз бачимо, це демонтують третю балку в цьому прогоні. Хлопці зараз готуються її кріпити, відрізають там те, що зайве, щоб просунути туди стропи, і дві балки вже зняли. В двох центральних прогонах я так бачу, що, як і планувалося, по дві балки знімали, і мені хлопці казали, що більше начебто не будуть знімати. А в першому прогоні теж демонтовані три балки, ну те, що я принаймні звідси бачу. Ну і по центру хлопці вже готують каркаси для обетонування стійок. Я вам розповідав, що оскільки тут ці стійки дуже в поганому стані, навіть не розповідав, а показував, що там є такі, що геть розтрощені, то буде зовнішня бетонна сорочка, і ще вона буде бетонуватися в металевій обіймі трубній, яка там і залишиться назавжди. І от ми бачимо дві стійки, вже такий блакитний каркас з'явився, який оточує всі стійки. Ну а перед тим хлопці демонтували весь слабкий бетон, і навіть так на око стійки стали набагато тонкішими, ніж ми їх бачили, коли знайомилися з тим об'єктом. Бачимо, хлопці принесли спеціальний палець, труси. Ми пам'ятаємо, що цей палець встромляється в отвір такелажний на балці, коли балка або монтується, або демонтується. По боках надягаються труси, і вже ці труси чіпляються до стропів крану. Зараз це все буде подаватися нагору. Тут маємо гусенічний кран, за допомогою якого буде здійснюватися демонтаж, і який от щойно перед нашим приїздом сюди зняв оці дві балки. Зараз їх розтрощує відбійник, гідромолот. Балки демонтуються і одразу дефрагментуються. Потім вже те, що залишиться, вивозиться кудись. Ми бачимо, в якому жахливому стані ця балка працювала останні роки. Все згнило, арматура гнила. І навіть коли з того боку б'є гідромолот, то з цього боку відпадають шматки бетону. Це вже каже саме за себе. Зауважимо, що хлопці дуже суворо дотримуються вимог безпеки. В люльці пристьобується ременем. Має каску, сигнальну жилетку, все як треба. Thank you.
можемо помітити, що балки колись були виготовлені доволі якісно, потужно, але недбала експлуатація впродовж багатьох років призвели їх до такого жалюгідного стану. Якщо подивимося уважно за балками, то помітимо вже приготовлені металеві обійми для обетонування стійок. Я так бачу, що поки вони будуть скручуватися якимись болтами, але, як мені казали, потім вони обварюватимуться і будуть вже залишатися там назавжди, на тих стійках. Тепер ми піднялися на мостову споруду, бачимо, що вже демонтовані перехідні плити. Готуються хлопці демонтувати шафну стінку. І ті, хто дотичний до демонтажу балок, вже готовий до застроплення балки, чекають на кранівника. Запитав хлопців, що це за така потужна арматура. Кажуть, що це з перехідних плит, тому що довелося їх розбивати за місцем, оскільки вони були в такому стані, що їх було трохи небезпечно знімати краном, могли розвалитися. І, власне, згадав про кран, і одразу він заворушився, під'їжджає для струповки. Отже, початково планувалося, що буде демонтовано дві балки, а решта до середини мосту розділена на блоки по три балки. І далі вони мали підомкрачуватися для того, щоб можна було замінити гочі і полагодити ригелі. Але через те, що довелося знімати тут три балки, оце в нас третя від краю, то оцей блок в нас вийшов з двох балок. Ну, а там далі три балки і вже середина мостової споруди. І в попередньому огляді я вам казав, що ймовірно будуть якісь влаштовані тимчасові опори для контактної мережі тролейбусів. От бачимо, я так розумію, ті, що були, їх на якісь спеціальні місця посадочні тимчасові теж перенесли і тролейбуси ходять. Тим часом кран натягує стропи потрохи. Дивляться, щоб все було рівномірно. Хлопці керують оцими металевими тросами. І зараз будуть різати перемички з арматури, які утримують цю балку в такому стані. Підв'язують такелажний трос. До речі, завжди здалеку він видається таким тоненьким, але якщо подивитись на нього зблизька, то тут, мабуть, 18-й чи навіть 20-й використовується. Ну і отут ми можемо роздивитись, в якому стані перебувають металеві пластини, під ними гочі. Ну, я вам казав і навіть показував, що вони такі розчавлені дуже. Нагадаю, що гочі – це не просто шмати гуми, а це така собі стопочка металевих листів, між якими є гума спеціальна. І все це теж запаюється в гуму. І оце все воно розчавлено від того, що довго це все експлуатувалося, будуть міняти, але мінятимуть під оцими балками, як я сказав, а тут, нагадаю, будуть подовжувати ригелі, як мінімум, на одну балку приблизно. Що в даному випадку означає подовжуватися, я вам теж розповідав, тобто оці старі ригелі будуть різатися десь приблизно посередині між стійками, потім оця зовнішня частина демонтуватиметься. Складатиметься новий каркас, вже довший, він буде перев'язаний зі старим каркасом, там будуть залишені випуски, буде складатися опалубка і це все монолітом бетонуватися, для того, щоб ця частина, вона таки була монолітною. Тому що ми розуміємо, що якщо просто домонолітити з краю це все, не спираючи це на стійку, не перев'язуючи належним чином, то просто бетон так не витримає. Тим часом помічаємо, що якось там лаштується кран туди-сюди, переїжджає для того, щоб знайти потрібне положення. Тому що кожна балка, вона з іншої точки демонтується. І тому немає заздалегідь визначеного точно положення крану. Ага, там вже почали різати перемички. Бачимо всіх, хто
не займається цією справою, відійшли подалі. Це теж характеризує компанію «Укртрансміст» як таку, що дуже-дуже дотримується безпеки. Відрізання перемичок відбувається практично миттєво, і поки я вам фільмував фото для Інстаграму та Фейсбуку на телефон, то вже всі вони обрізані, ледь-ледь встиг налаштувати камеру, щоб показати, як останню зрізають. Це балка вільна. Дивимось за процесом. Найцікавіше, звісно, це зрив, тому що це найнебезпечніша мить. Після того, як балка зірвана зі своїх посадочних місць, то вже зазвичай це відбувається без ексесів. Бачимо, як натягуються стропи. До речі, краще нам відійти з траєкторії. Якщо щось, не дай Боже, трапиться і вони вистрілять, то можуть полетіти дуже неприємно. Балка зрушується з місця. Нагадаю, що тут ще вона затиснута між оцією балкою та шафною стінкою. Так, міліметр за міліметром. І просто сам собою розсипається бетон балки. Це, звісно, теж певну небезпеку несе за собою. Але всі сподіваються, що все ж таки арматура робоча витримає і балка не розломиться. Але кінці, які так здалеку, знизу, коли дивишся, видавалися повні цілими, виявляються такими, що легко розламуються. Ще можна, якщо там біля себе можна. Дай чуть на себе, можеш чуть на себе дати. Тому от туди не пішли. Бачите, що я говорю, бачите? От бачимо, що кінець просто такими пластами розтрощений. А балка дійсно виготовлена у 85-му році. Я вам казав, що шляхопровід побудови 86-го. Хтось, мені здається, щось заперечував, але маркування на балці каже само про себе. І ще, що цікавого, те, що каже за якість цієї балки, це після того, як вона стільки років простояла. Тобто 85-й, 86-й нехай буде, 96-й, 2006-й, 2016-й, тобто більш як 30 років.
І коли її підняли, то навіть ми спостерігаємо будівельний підйом, тобто такий вигін до гори. Тобто арматура в балці ще працює досі так, як треба, якби не були гнилі кінці, полички, то ця балка могла б ще працювати. Але я пам'ятаю, хтось питав в мене, отакі балки, наприклад, якщо в них середина ціла, то чи можна їх використовувати десь, наприклад, подрібнити на кілька частин і в якихось маленьких мостиках, але, на жаль, ні, тому що ми навіть з вами бачили, коли балки бетонуються, наприклад, для постнатяжіння, або бачили каркаси балок, тобто тут все розраховано таким чином, щоб ця балка працювала, якщо вона сперта на кінці. Арматура там так робиться всередині, що її не можна розрізати навпіл або там на три частини і кудись скласти в меншого розміру міст. Можливо, це видається не дуже раціональним, але, на жаль, що маємо, те маємо. Вкотре бачимо перевагу гусеничного крану, який може під навантаженням великим рухатися. Тобто, на відміну від автокрану, він цю балку може повезти туди, куди треба одразу. Так само, як може зняти нову балку з балковоза і відвезти до місця монтажу. Звісно, ті, хто дивиться мене давно та постійно, це все бачили і знають, багато разів бачили. Але переважно я зараз це все розповідаю для тих, хто лише нещодавно підписався на канал, оскільки бачу, що останніми днями в нас прибуло підписників нових. Це приємно. Я вітаю всіх, хто нещодавно підписався. Сподіваюся, вам буде цікаво дивитись на те, що я показую та розповідаю, слухати. От щойно кран трохи від'їхав разом з балкою. Подивимось, ага, от їде далі. Знов таки для нових підписників, коли працює автокран, потужний автокран, тому що, наскільки мені відомо, є якісь військові автокрани, які там можуть з кількома тоннами на стрілі все ж таки переміщуватися повільно, недалеко. Але звичайні будівельні автокрани, вони не можуть їздити нікуди. Вони довго складаються, підвішують до себе противаги і потім можуть працювати лише з однієї точки. І максимум, що вони роблять, це підіймають, опускають стрілу, ну, звісно, гак, і можуть повертатися на всі боки навколо осі. В той же час гусенічні крани набагато зручніші в цьому сенсі. Хлопці з Укртрансмосту молодці, все чітко, швидко, безпечно виконали. Шкода, що не вдалося мені показати вам, як інші балки знімали, але, ну, не склалося. Щось вони робили не в дуже зручний мені час, коли я був задіяний на інших зйомках. Хотів приїхати сюди на нічний демонтаж, але теж трохи не склалося, бо хлопці його провели не в той день, як планували. Не в ту ніч. Що ж, все, операція вдало завершена. І от ми бачимо, як виглядає опора у стіна без трьох балок.
Далі вже хлопцям залишається робити те, що планувалося, тобто демонтувати шафну стінку, демонтувати частково ригель, готуватися його подовжувати бетонуванням. Ну а тут підіймати домкратами балки, лікувати ригель той, що залишився, і міняти гумові опорні частини. Тут ми теж маємо в безпековому сенсі все гарно. Є тимчасова огорожа. І давайте роздивимось, в якому стані перебувають інші ригелі. Ми тут бачимо, що лікували його вже. Лікували, я так бачу, за допомогою цих диво-матеріалів обмазкових. Є навіть тканина якась. Я думаю, що це або склотканина, або вуглецева тканина. Ну, щось не дуже допомогло це лікування. Хоча стійка ціла залишилася після того, як її потовщили. Там, де хлопці розділяли міжбалкові просвіти, є місточки такі для безпеки. Ну, а отут, з боку оболоні, ми бачимо, що вже два блоки. До речі, нагадую, що тут така сама ситуація, як в нас на протилежному прогоні. Тобто, три балки та дві балки залишилося, і вони вже припідняті. Хоча я не бачу, на чому вони стоять. Бачу, що є отакі підставки з деревини, такі бруски. Ну, можливо, вони їх і утримують, тому що от один стовпчик з брусків, другий, третій, четвертий. Можливо, так воно і є. Отут один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Тобто кожна балка спирається на два стовпчики. І я можу припустити, що така схема роботи обрана для того, щоб звільнити тимчасові опори, домкрати, тому що для того, щоб полікувати ригель, забетонувати підфермники там, де треба, то треба певний час витратити, і дуже багато має бути опор постійно задіяно для того, щоб на них цей час перебували балки. Хлопці винайшли інший спосіб. Ну, якщо ригель дозволяє, тобто не ламається, я думаю, це все було прораховано, то це теж варіант. До речі, бачимо, що тут ригель дуже в поганому стані, але ще раз повторюється, що десь от близько отієї балки він буде розрізатися, залишатися випуски арматури, і далі це все буде замінено на більш довгу частину. Зараз фактично балки висять на оцих стовпчиках, над тими місцями, де вони стояли, приблизно на 10-15 сантиметрів. І, до речі, ще помічаємо, що хоча б здавалося б, куди така махіна може посунутися, все одно вони всі переварені по закладних. І там далі так само. А отут, до речі, ситуація трохи небезпечна. І кінець у цієї полички обламався. Тобто сюди затікала вода, і бетон тут став неміцним вже. Тут я хочу ще раз повторитися. Хлопці мені сказали, що на цій половині мостової споруди балки більше мінятися не будуть. І, звісно, я не проєктувальник, не можу на це якось вплинути чи поміняти. Але якби я, до прикладу, був проєктувальником, то я б, як мінімум, сказав замінити ще оцю балку і, можливо, оту зовнішню, тому що вона в мене щось довіри теж не викликає. Але є якісь рішення, і сподіваюся, що все буде нормально. Ну, а можливо, ще такі і вирішать замінити їх. Будемо дивитись за перебігом подій. Чим мені, зокрема, не подобається оця, тому що бачимо туди, коли зазираємо всередину щілини міжбалкової, то вона теж такими пластами розтрощується по кінцю. На цьому кінці шляхопроводу, як я можу помітити, вже повністю демонтували шафну стінку і демонтували частину ригеля. Причому хлопці мені казали, що можливо оці круглі стійки, це звичайні буро-набивні палі, але отак, зважаючи на те, як там каркас розташований, не схоже на це. Ну а що це за випуски арматури, отут вони зрізані, там вони залишилися, то ми можемо подивитись, отут ще трохи залишилося. І оце перемонолічувалося через ці випуски з ригелем. Я ще не опускався під прогін колишній, але от підійшов до середини і бачу, що, схоже, я вам навіть неправильно сказав, і демонтувався весь ригель, тому що ми бачимо, що отут частина його стирчить,
є випуски арматури. Я вам казав свої спостереження ще попереднього, здається, разу, що ці ригелі, вони були частками сюди привезені з якогось заводу і переманалічувалися оцими частками. І тут розбили посередині це все. І схоже, що все ж таки там ригеля немає. Зараз ми туди опустимося, подивимося, як це виглядає. Але поки я ще тут, хотів би подивитися, яким чином закріплені опори. І бачимо таку наче обійму тимчасову. І тут так дуже потужно все, на багатьох шпильках чи болтах. І ця обійма, вона таки дійсно обіймає, наче ригель. Там далі я бачу все те саме, тому туди вже не піду. Наземний перехід там так і не з'явився далі, тому я поки що не збагну, де тут люди переходять. Можливо, під мостом доводиться їм переходити. Ну, там мали щось відгородити, зараз теж подивимось. І отепер з-під мосту вже дійсно бачимо, що моє останнє припущення було вірним, і тут немає цілком повністю половини ригеля. Ну, якщо дивитися на загальну ширину мостової споруди. Тепер мені зрозуміло, навіщо було отам приварювати оці балки до тих, що далі йдуть, тому що, хоча тут начебто все так нормально зроблено, але все ж таки, як то кажуть, береженого Бог береже, щоб вони не впали сюди. І звідси ми теж бачимо всякі додаткові подробиці стану балок. Це вже в нас та половина шляхопроводу, яка поки що не ремонтується. І тут теж все дуже погано, розтрощене. І оце розтрощене, і оце стиснена гумова опорна частина. Так само виглядає і оце. І по-хорошому тут взагалі ці балки слід було замінити. Я не знаю, звісно, це повна переробка проєкту потрібна, це нова кошторисно-проєктна документація, нові цифри у грошах, але, можливо, це і варто було б зробити. Ну, не знаю, не мені знов-таки приймати рішення, є замовник комунальна корпорація «Київавтодор», нехай вирішують. Але, на мій погляд, тут все напрошується на заміну повну. Тоді вже ремонтувати немає сенсу і опори, а все треба міняти і фактично перебудовувати наново весь шляхопровід. Чисто з технічної точки зору було б дуже цікаво з'ясувати, що оце таке, чи це якась насадка на якусь стійку, яка там на низу, на палю, або що воно таке, незрозуміло. І більше жодної арматури я тут не бачу, крім от тієї, що стирчить для прибетонування з ригелем. Тепер я опустився вже на землю, дивимось на шляхопровід ще раз знизу і помічаємо, що дійсно от з такого ракурсу навіть взагалі нічого не очевидно, в якому поганому стані знаходяться кінці балок. І лише коли дивишся, вони вже припідняті, зрушені з місця, то там все відкривається, вся сумна картина. Тут хлопці вже демонтували частково асфальтне покриття, з якою метою, щоправда, я не знаю поки що, просто констатую те, що бачу. Отут стояли тимчасові опори для того, щоб підомкрачувати міст. Отут місце готується для інших тимчасових опор, тобто для тих самих, але на іншому місці. І, як бачимо, зараз тут таке пляшкове гірло, тобто звуження йде до однієї смуги. Через це отам утворюється тягнучка потужна. Тепер я перейшов на центральну клумбу, і ми бачимо місце, де зникали ті балки, які вже демонтовані. Ну, я перейшов сюди для того, щоб підійти ближче до стійок і побачити, в якому вони стані. Це вже нова арматура. Чимось вона вкрита, я не можу вам сказати, що це таке, можливо, це щось для кращої адгезії, можливо, ще щось, важко сказати. Але щось таке проєктувальники тут вигадали, сподіваюся, що буде воно працювати надійно. Ну, для того, щоб можливо було отак обгризти або витончити старі стійки безпечно, то ми бачимо, що ригель у двох місцях підпертий спеціальними силовими опорами тимчасовими.
які розподіляють навантаження, знімають його з тих стійок, які зараз в роботі перебувають, і знімають навантаження від тих балок, що поки що спираються на цей ригель. Хоча, можливо, я помилився, коли сказав вам, що це повністю нова арматура, тому що дивлюся на оцю стійку, де лише тільки почали оббивати бетон, і тут більш-менш в нормальному стані перебуває робоча арматура, що для мене навіть дивно, тому що ми пам'ятаємо, наскільки там було багато тріщин аж до цього каркасу. Тому я можу припустити, що все ж таки це той каркас, що був, це робоча арматура саме цих стійок, але він посилений там, де треба, його посилити було. Ну і в такому разі я не знаю, чи будуть його ще додатково посилювати якимось зовнішнім каркасом, чи вже вдовольняться тим, що є. Ну це ми знов побачимо з клином роботи. І нарешті оці тимчасові опори ми бачимо в тому самому місці, де ми їх бачили і в попередньому огляді. Вони нікуди не пересувалися. Я помітив, що вже встановили оці стовпчики з дерев'яних брусків, але схоже, що поки прогін не підіймався і не лежить на них, а їх лише підготували. Ну, принаймні, от з цього боку точно балки не підіймали, не піддомкрачували. Вони ще на своїх місцях. Ну що ж, сподіваюся, вам сподобався сьогоднішній невеличкий екшен. І, власне, я вам все показав по цьому шляхопроводу, що я тут побачив сам нового. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushin.info. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!